Баба Сенс народився у Південній Тасманії. Його батько – акробат, а мати – професійна танцівниця. Хлопець із 3 років почав виконувати акробатичні трюки і виступати разом з родиною в сімейному цирку. Кілька років тому Джимба виклав відео зі своїми трюками в інтернет і був приголомшений реакцією. За кілька днів ролик набрав сотні тисяч переглядів, і хлопець став зіркою. За відео, в яких Джимба перекочується через паркани і лавки, стрибає з дерев і робить сальто, слідкують мільйони людей. Найбільш популярними стають кадри з поміткою «фейл» – з невдачами хлопця. Такі ролики Сенс створює навмисно і інколи проводить цілий день у спробах змусити падіння виглядати реалістично. Будь-яка вдача складається із багатьох невдач.